Останній дзвоник просто під прицілом ворожих стрільців. У більшості прифронтових населених пунктів Донбасу саме сьогодні відбулися урочистості з нагоди завершення навчального року. Та ще напередодні, зокрема у Чермалику на Приазов'ї, була загроза, що свято не відбудеться. Адже впродовж усього четверга і добру половину минулої ночі на околицях селища лунали потужні розриви. А вулицями над головами свистіли кулі. З Чермалика щойно повернулася знімальна група Олександра Моторно. Через дорогу живе жінка з чотирма дітьми. Через її дім перелетів снаряд і влучив прямо в стінку. Тут цивільні живуть просто на лінії вогню. Ці житлові будинки на околицях Чермалика стоять фактично на лінії вогню. Як бачите, час до часу важкі ворожі снаряди прилітають просто у двори і будинки тутешніх мешканців. Вільне українське селище Чермалик, од окупованої частини країни, відокремлює самий лише Кальміус. Це річка, да, що вони не пливуть, ми якби, ну, теж. Жодної, хоч штучної, хоч природної візуальної перешкоди. Працює, виходить, з цієї сторони, сапогами, АГСами, пулеметами нас закидують. І саме такі географія із ландшафтом та майже постійні смертоносні опади створюють тут цілодобово небезпечний клімат. Здесь. Кожен день долбять. Ми сусідям там нахлопали там бахмінами, васильками крили. Теж нахлобучили, в хату попали там, в сарай. Діти тут гуляють вулицями просто на очах у ворожих стрільців. Як була лінійка випускна, так? Так, останній дзвонок. Тихенько все було? Звісно. Все на вищому рівні. В руках жовто-блакитні повітряні кульки, поверх урочистого вбрання стрічки випускників. Цим місцевим школярам відверто пощастило, адже існувала реальна загроза, що і їх піднесений настрій, і свято останнього дзвоника розстріляють через річку. Вчора була жесть. Та блін, та літали пулі по нашим вулицям. Да. А як часто таке у вас потрапляє? Через день. Це в день, а просто коли да. В школу ходить? Со школи йдемо, так і в школу, коли йшли. Напередодні до самого вечора, розповідає грузин, а потім ще півночі. Тут не припинялись обстріли. Ото відкуди вчора лупили, де ще там страх тебе до. Починають сипати мінами там. Буває 153, 123, нормально. Ну, бетки працюють, 73 калібр. Влучання у будинки, вирви під деревами, згарища й дірки замість дахів і стоси уламків від ворожих боєприпасів. А під ногами у шанцях сила Селена відстріляних гільз. Бо коли промовляє покемон, по інший бік Кальміуса, запевняють хлопці, замовкає усе. Це результат адекватної відповіді, як працюють по нам, даємо адекватну відповідь покемонам. І саме селище і його околиці, кажуть наші військові, тут повсякчас під прицілом у окупантів. Навіть йдучи на кладовище, цивільні люди перетворюються на живі мішені. Підійшов, а кладбище по дорозі туди вниз. Це не випадкова куля? Ну, тому снайпер, тому що випадкова куля не долетить. Якраз він розмовляв з нашим і йому снайпер влучив прямо в ногу. Відповідати не приховує Поляна, його підрозділу доводиться по кілька разів на день. Воїн твердить, кожного із цих бійців вже тричі треба було би нагородити за мужність і стійкість. А взагалі-то тут зібрався винятково миролюбивий колектив. Вчора вон в наш дім теж прилетіло нормально, осколками посипало, побило. Хотімо міра, добра. Ну, не виходить. Від околиць Чермалика, що на Донеччині, Олександр Моторний, Сергій Азаренко та Сергій Шпортило. Спецкор 2+2.